Ведуча Люкс ФМ Лана Квітнева готується приймати юних гостей. 15 школярів містечка Золоте ось-ось завітають на радіо, аби відчути й себе справжніми ведучими. Ми запишемо голосочки дітей, щоб вони почули, як вони звучать не вживу, а власне в записі. І розповім, з якого року Люкс ФМ працює, хто в нас працює. Гості не забарилися і перш за все захоплено слухають, як ведуча Настя Попеско читає новини. Для журналістів це будні, а для дітей – справжнє свято. Привіт, Львів! Бажаємо всім гарного настрою і веселого дня! Доброго ранку, Львів! У мене день народження! Дуже сподобалось, дуже цікаво. Взагалі цікаво та дуже приємно, бо ти розумієш, що тебе слухають люди. Ще взимку в рамках проєкту від громадської організації «Українські рубежі» вони написали листа до Святого Миколая. Хтось просив ляльку, хтось книжку, і благодійники з усієї України купували презенти для дітлахів з прифронтової зони. Та один клас школи попросив мандрівку Україною, яку реалізувати вдалося аж у серпні, за підтримки фонду Сергія Жадана. Вони живуть в маленькому містечку, містечко Золоте. Воно зараз на нульовій зоні. І вони не знають всієї різнобарності цієї України, яку вони хочуть любити і люблять насправді, але вони її до кінця не розуміють, не бачать. І ми зробили запит, проект на Big Idea, і вся Україна скидалася грошима для того, щоб ця поїздка була можлива. Зібрати вдалося 122 тисячі. Також допомагають партнери у кожному із міст. За 3 дні візиту до міста Лева юнаки і дівчата встигли побачити чимало. Ми відвідували вчора замки у Львові, позавчора ми були лише ввечері та повечеряли і пішли вже додому. Дуже подобається архітектура. Знаєте, Львов таке стародавнє місце, дуже цікаво. У Львові дуже колоритно і атмосферно. Навіть здається так, що за минуле століття нічого не змінилося, крім стилю одягу у людей. А я би хотіла тут жити у Львові. Та старовинна архітектура і вулички з бруківки відходять на другий план. Адже у Львові перш за все спокійно. І головне – немає війни. Вдома у нас дуже неспокійна ситуація і обстановка. Можна сказати, що ми живемо в постійному стресі, тому виїхавши в інше місто, ми нібито розслабилися та наша нервова система відновлюється. У Львові нас дуже гостинно та смачно прийняли, дуже дякуємо. Почалася їхня захоплива подорож з Харкова. У середу – останній день візиту до Львова. Відвідують мандрівники зі сходу ще Чернівці, Одесу та Запоріжжя. Софія Трощук, Віталій Дорош, Західнет, новини.